сьогодні зі світлом, без відключень до кінця доби. За повідомленням «Укренерго», планові вимкнення світла з 20 до 22 скасовані. Україні нині вистачає потужностей, але чи надовго це – невідомо. Нагадаю, раніше Кабмін зобов'язав органи державної влади не користуватися кондиціонерами, а місцеві чиновники мали подбати про зменшення споживання. Зокрема, вимкнути вуличне освітлення у темний час доби. Відсутність світла, перебої зі зв'язком – як це впливає на нашу з вами безпеку? Про рівень злочинності у період блекаутів та власну безпеку розпитаю у генерала поліції 3-го рангу Андрія Небитова, заступника голови Національної поліції, начальника кримінальної поліції. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! І одразу скажіть нам, от взаємопов'язані вимкнення електроенергії з зростанням рівня злочинності? Якщо так, то поділіться статистикою. Я хочу сказати, що поліція контролює повністю ситуацію, криміногенний стан у нас не погіршився у зв'язку з вимкненням електрики. І можу сказати так, що нам вдалося навіть знизити кількість злочинів загальнокримінальної спрямованості, майнових злочинів, завдяки вжитим заходам. Ми напрацювали відповідний механізм дії Національної поліції у режимі відключення світла ще восени 2022 року. Тому всі підрозділи максимально готові надавати поліцейські послуги 24/7 і забезпечити нормальний криміногенний стан. Хочу вам сказати, що для прикладу, крадіжок в 23-му році за 5 місяців було зареєстровано більше 38 тисяч. То станом на зараз, за 5 місяців 24-го цього року, ми їх зареєстрували менше 34 тисяч. І те ж саме стосується і пограбунків, і розбійних нападів. І сьогодні можу вам сказати, що зареєстровано 625 розбійних нападів, і 625 пограбувань і 140 розбійних нападів. Хочу сказати, що це на 18% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Це досягається шляхом проведення профілактичних заходів Національної поліції, звичайно, збільшенням кількості сил безпеки і, звичайно, комендантська година. Тому Національна поліція знає, як їй діяти у разі відключення тієї світла. І, напевно, треба враховувати, що світловий день, він довший, поки ми влітку. А які у вас прогнози, застереження на осінь, якщо ситуація буде така сама в енергетиці, і вже темніше буде ставати десь о 5-й, о 6-й? Які злочинці можуть активізуватися? Насамперед, будемо діяти, як і діяли у 22-му році. Хочу вам нагадати, що ми збільшили кількість снарядів з 4 тисяч до 7 тисяч. Для розуміння, це наряди груп реагування патрульної поліції, відповідна поліція охорони і інші наряди слідчо-оперативної групи. І загалом на щодобову службу заступають 21 тисяча поліцейських, які забезпечують порядок і безпеку наших громадян. Звичайно, ми наближали відповідні наряди до об'єктів критичної інфраструктури, до інших об'єктів, які становлять для нас оперативний інтерес, щоб на відповідних об'єктах не сталося крадіжок або інших злочинів. Тому ще раз хочу сказати, що Національна поліція повністю готова збільшити кількість нарядів і захистити наших громадян від злочинних посягань у темну пору доби. Пане Андрію, я правильно розумію, що основний злочин нині – це крадіжка? Так, це не тільки притаманно для України, це крадіжки – це найрозповсюдніші злочини у світі, тому їх дуже багато, звичайно. За ініціативою Національної поліції Верховна Рада в період воєнного часу посилила відповідальність за скоєння крадіжки в період воєнного часу. Тому нам дозволяє це нам притягати осіб до відповідальності, це вже є тяжким злочином. Тим не менш, ще раз підкреслю, нам вдається знизити кількість крадіжок на майже 11% у порівнянні з періодом минулорічним. І тоді, чи може відсутність електроенергії у будівлі впливати на роботу сигналізації, таким чином відчиняти двері, так би мовити, крадіям? От що ви порадите робити власникам магазинів чи офісів?
Перш за все, хочу сказати, що це дійсно може впливати в залежності від та система сигналізації, яка у вас встановлена. Для прикладу, поліція охорони обов'язково встановлює додаткові акумулятори, які дозволяють працювати сигналізації у період нетривалого вимкнення світла. Всім власникам охоронних сигналізацій, систем відеоспостереження обов'язково пораджу встановити альтернативне джерело енергії, щоб системи дійсно захищали і працювали і у разі вимкнення світла і відсутності електрики. Це дуже важливо, щоб захистити власний бізнес, власне майно від злочинних посягань. І на завершення, от для таких, як я, наприклад, якщо повертаєшся пізно ввечері додому, ліхтарі не світять, вимкнено світло. Що зробити, чим озброїтися, аби почуватися більш-менш безпечно? Ну, обов'язково надо мати джерело світла, то аби ж це буде ліхтарик, або це мобільний телефон, це обов'язково. Обов'язково вдягайте світлий одяг. Мати на одязі треба і світовідбиваючі елементи, бо це дуже важливо. Розумієте, ви повинні бути видні для водіїв, і щоб, не дай Бог, не трапилась дорожньо-транспортна пригода. А водіям, в свою чергу, треба бути теж більш уважним, коли вони ворухаються по дорогам, які не освітлені, розуміючи, що може виникнути нестандартна ситуація в будь-який момент. Тому робіть один одного, щоб ви могли бачити, щоб люди були помітними, і максимально рухайтесь знайомим шляхом, уникайте безлюдних місць, і по можливості робити так, щоб вас хтось зустрів. От я вам раджу, зустрів. Я обов'язково батькам зустрічати своїх дітей з гуртков або пізних тренувань. Пане Андрію, я дякую за ваші відповіді, за вашу участь в ефірі. Це був Андрій Нібитов, заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції.